742-й день війни. Олексій Маркулов, Анастасія Мусатенко, МНДМС. Настя, як минула доба? Я оце тебе послухала. 742-й. Нічого собі, думаю я. Нічого собі. Воно ж, ну, коли ти в цьому живеш, не аналізуєш, то просто собі тянеш шлямку. Це довго. Доба минула традиційно з повітряними тривогами, неспокійно. Я би хотіла поговорити про загалом тиждень, тому що для мене він був надзвичайно важкий в контексті подій в Одесі. І сьогоднішній день, блін, почався з повідомлення, що повітряна тривога, і потім Ніколаївський Іванюк там повідомляв про те, що не без пригод в цьому південному місті. Є такі, такі точки на часовому відрізку 742 днів, коли я випадала із реальності, бо вона мене вбивала просто фізично, на фізичному рівні. Можливо, потрібно було перезавантажитись? Тобі? Я не знаю, куди, як, чим. Неможливо. Робота не допомагала. Не працює, ну, певною мірою. І от для мене ще одним таким... В тебе ж дитина. Стала Одеса. Ти ж не тільки за себе, да, переживаєш. Льоша, я не можу ці картинки в своїй голові перестати прокручувати. Проводити якісь дикі паралелі і так далі. І коли звучить повітряна тривога, то в мене народжуються знову і знову ці картинки в голові. Вже мені час, мабуть, поспілкуватися з Андрієм Фоменко, наприклад, або ще кого-небудь з тих запросити до співпраці, да, з кого ми записували. Ну, тому що, мабуть, усе має там свій запас, да, і ну, навіть метал, мої, да, вичерпуються. Да. А людина, і оці картинки з Одеси, повідомлення, це було щось дике. Ніколи я не зможу переступити через ці події і дивитися на представників цієї країни нормально. Для мене стерта межа між це нормальні русські, а це там погані русські. Вони мені стали всі однаковісінькі. Коли я бачу ці їхні мітинги, де вони плачуть за Навальним, я думаю, слухайте, ви не за Навальним би плакали, ви би плакали за своїм майбутнім, тому що ви не степні впливати на нього вже багато десятків років. І вам зараз знову виберуть цього діда морального... урода, не знаю українською. Ну як виберуть? Пролонгують. Ви, ну так, да, їм його виберуть, так. Да. Тому... Вибори на Росії. Це... Ну, все, вже якісь відбулися точки неповернення. Уже є речі, після яких ніколи не буде, як було. І в мене є, наприклад, приятелька, від якої я недавно почула таку думку, ну вона, як тобі сказати, християнська, мабуть, що ми маємо все-таки шукати можливостей не множити ненависть. Я не знаю, де брати ресурс пробачати. Ну, немає його, я не знаю. Хай би прокоментував психолог. Я зараз хочу показати відео, яке я побачила в соціальній мережі. Воно не постановочне. Це реалії сьогодення. Я попрошу наших асистентів технічних показати, як діти наші проводять свої дні в дитячих садочках, де дітки біжать в укриття під звуки сирени. Там видно, що це геть, ну, малюки, там це якась, наприклад, середня група, або може підготовча. Це доправляються, теж, це тому, теж що... реалії нашого сьогодення. Ну, ну не можна уявити собі, які репарації, які відшкодування. Вони такі маленькі, ці дітки, і вони проживають ці страшні емоції. Немає. І таке дитинство. Таке дитинство. Воно, замість їх, ляльок. Воно ж травмує на все життя. Немає. Ну, симетричних, як я вважаю, заходів, які би повною мірою, наприклад, мені дали розуміння сатисфакції. От ми перемогли, Путін в Гаазі, усі разом, хто з ним ніс відповідальність, несе за це в Гаазі. Це, я така думаю, ну, все, я відчуваю, що ми задоволені. Немає симетричного покарання, як я вважаю. А ще загиблі. І дорослі, і дітки, повертаючись до Одеси, да, 2 і 6 березня, відповідно, скільки там, Боже, 2, чого їх так багато? 20 постраждалих, да, 12 загиблих, 5 дітей. 12 загиблих і 5 дітей. А це вже, як ти кажеш, точка неповернення. Да. Да. Знаєш, іще момент.
я почала давно вже радіти подіям, які відбуваються на полі бою. Там, наприклад, ми корабель потопили, чи там ми техніки багато розгромили. І робимо поле бою там. Да, і робимо Росії. Поле бою там. А тепер я ще й дуже радію, коли я знаю, що в містах цієї країни, ворожої, дикої, ідіотської, неспокійно. І наші бджолки. І коли, наприклад, в Пітері цього тижня минулого призупинив роботу аеропорт Пулково, там на півтори години щось таке. План-кавьор. План-кавьор. Да, бо тому що там десь поблизу були шахети. Та. Поблизу були не шахеди. Не шахеди, а якісь БПЛА. Да. І там щось вибухнуло. Да, так, щось там вибухнуло. І я думаю собі, це ж, мабуть, їх мало би потривожити. Да? Я цьому радію. Ну, мабуть, це якась ненормальна реакція нормальної людини. Але ж яка там норма? Ми понад 700 днів живемо в таких обставинах. Ще я радію, коли, наприклад, в Самарській області, я читаю, пошкоджено залізничний міст. Тут ще моментик важливий. Пишуть, що він був стратегічно значимий. Так, він так, не так. припинив функціонування, а призупинив його. Але сам факт, що вже й на території ворога відбуваються такі події, він мене тішить. Там завод «Полімеранс», який я знаю, возили боєприпаси, а ще використовували як залізницю для цивільних. І, до речі, 5 маршрутів зупинилось. І що саме цікаве, хочу сказати, я дивився світлини. І по заявах так званої ДНР, коли вони захоплювали наші міста, да, і бачили, що казали, ой, та що ми тут будемо восстанавлювати? Тут у них, подивіться, які мости в закльопках. І я дивлюсь, це ж теж, а у вас що там? Угу. Подивіться на себе. Я не тішусь надією, що ці події якось змусять їх думати по-іншому, в масі своїй. Да? Я не думаю, що так відбудеться. Але те, що їм дискомфортно, мені втішно. Це, до речі, мабуть, ознака вже ненормальності, коли ти радієш такому. Ну, є як є, я нічого не можу з цим зробити. І, наприклад, корабель, що там, Сергій Котов. Да? 7 моряків загинули, 27 членів екіпажу зазнали поранення. Наскільки я знаю, 52 евакуювали. І слава Богу, що він на дні, ну там йому і місце. Теж, як і всьому Чорноморському флоту. Феєрично це все відбувалося. Словом, чим живемо? Живемо війною. Живемо війною. І це навіть підтверджують наші глядачі, тому що сьогодні запросили, це я нашим глядачам повідомляю, до себе в студію нашу колегу Марію Матюнькіну, яка стала рекордсменкою, авторкою-рекордсменкою за кількістю переглядів. Да, там мільйон сто тисяч, навіть трошки більше. Ми порахували. За всю історію нашої діяльності саме цей матеріал подивилися глядачі найбільше. Привіт, Маша, вже тепер в нашій студії. Я коротенько нагадаю, що йдеться про колаборантку, яку затримали правоохоронці, це співробітники Служби безпеки України, а потім Марія Матюнькіна сіла в автівку і зірвали з місця і поїхала, да, в село, де ця дівчина жила. Що ми хотіли, яке було редакційне завдання, що ми хотіли довідатися? Хто вони, ці люди? Хто ці люди навколо нас? Тому що, скільки ти казала, тобі кажуть співробітники Служби безпеки України, вони за останній час наловили таких? Наші з Кіровоградщини тільки сказали, що 33. Угу. Це цифри наразі. Тобто ми говоримо не про область нашу, а про діяльність наших правоохоронців в Україні. 33 – це багато. Та це просто купається. Це ж люди, які навколо нас десь є. Вони функціонують. Вони, можливо, там, ну не знаю. А, сьогодні читаю, що якийсь чоловік пішов у лави Збройних сил України для аби бути диверсантом, бути колаборантом. Потім, коли він вже, чи може його викрали, чи я не знаю, там які обставини далі були, переодягся в костюм для плавання і намагався перетнути кордон там десь там, ну, плавом, але його зловили. Тобто навіть проникають вони навіть в такі структури і системи. І от ми хотіли з'ясувати для себе, хто ці люди, як вони виховуються, що в них в головах має бути для того, щоб вони такі дії вчиняли. Які твої враження від почутого, побачення? І хто ті люди, побачення? До речі, які біля них, тому що ти бачила їх?
спілкувалися? А, ну ми ж тоді, в принципі, поїхали теж тією метою, от, аби да, дізнатися, поспілкуватися безпосередньо з мамою. Адже виходить, як ми знайшли, ну, де живе ця родина. Це був от Фейсбук Павлиша, от цього населеного пункту, де дівчина проживала. І там в коментарях під цим дописом про цю колаборантку їх сусідка написала, що вона їх сусідка. Я ж з нею списалась, вона мені дала точні координати, і ми вже на бум поїхали туди. Довго стукали, стукали, стукали. Через, не знаю, хвилин 20 нам відкрила мама дівчини. Ну, я зрозуміла, що це мама, вони навіть чимось схожі, ідентичні. І ну, ми ж представились, хотіли від неї кілька запитань, вона навідріз відмовилась з нами спілкуватися. Що саме цікаве, ми тільки да, від'їхали від домівки, з нами їхала поліція, зупинила. Да. От туди вона приїхала, да? Це в нас тоді в робочий процес зайняло дуже багато часу. Ясна ну, це річ. Годину нам прийшлось писати заяву. Ви ж мали пояснити, хто ви, чого так. Вона сказала, що ми за ними слідкуємо, що ми там вламувалися до них у двір. Ну, це просто, ти думаєш, боже, жінка, ти маєш зараз вибачатися. Тобто за... вона не вийшла і не сказала, що, по-перше, дуже прикро, що так сталося. По-друге, я не знаю, як взагалі таке могло статися з моєю донечкою, яка там гарно вчилася, лікувала котикам лапки чи що-небудь. Ну, вона не намагалася навіть реабілітувати якось свою ну, це цю доньку в очах глядачів. Говорить про те, що глядачів. Вони там, напевно, заодно. Це говорить про те, що ну, все не випадково, розумі. Очевидно. Звичайно. Що казали односельці? Односельці, ну, здивовані, але що ж вони будуть робити? Вони ж не будуть там їх хату, то знаєте, як відьми палити, шигати. Ну, слава Богу, не середньовіччя. Да. І, ну, всі обурені, всі не знали як. Вони, виходить, ця родина, переселенці. Вони не боялись коментувати, от коли ти питала у односельців про неї? Не боялись. Деякі боялись. Один чоловік, він, як зрозуміло, там, ну, найближчий якийсь сусід, то він попросив його замилити. Ну, ми так відповідно і зробили. А так, ні, сміливо всі говорили, але плітки, там дуже багато пліток, там говорили, що батько її в ЗСУ, і що вона все це робила, хтось казав, заради грошей, хтось заради кохання свого, ну, отак воно було. Фантазії усякі. Товариство, я ще хотіла з вами поговорити про наступний момент. Медіа сьогодні, от про війну дивляться досить активно, тобто люди цікавляться цими подіями, а про що... Ще дивляться, як ви відчуваєте за вашою діяльністю досить активно. Що цікавить глядача сьогодні? Ну от ми, да, класне питання. Ми нещодавно з Машею обговорювали це питання і, як то кажуть, трешняк дивляться. Вбив, з'їв, задави. Да, на жаль, я не знаю, що відбувається, тому що коли я роблю сюжети якісь такі розгалужені і про той же самий Ізраїль, і про корзину з їжею, яка там в грамах можна порахувати, і це не дивляться. А коли щось таке от колаборантка, який трешняк, то це заходить. Я не знаю, чому. Можливо, люди зараз вживають контент, от правильно я сказав, вживають. Не думають, що просто, щоб подивитися, як TikTok, да? Раз, да, і... Котики, собачки, діти, ну, щось, мі-мі-мі, отримати емоцію, але це не глибина. Можливо, люди, якось, знаєш, війна, і вони хочуть відпочити, не перевантажувати себе. Можливо, з цього ракурсу. Тоді разом з тим питання, чи повинні ми далі робити контент з там дослідницькими якимись елементами, аналітичними, навіть знаючи, що його не подивляться так глибоко, як нам би хотілося? А чи ми будемо мислити компонентами кількісними чи якісними? Оце питання. Тут ж питання, що для кого є якістю і кількістю? Взагалі, мені здається, що це, знову ж таки, тема окремої програми про діяльність медіа сьогодні, про те, що таке медіа сьогодні, тому що трансформується. До речі, читали ви, мабуть, да, телеграм-канали, взагалі телеграм як такий, хочуть так, заборонити прикриті, через так. те, що там є ідея, що він є небезпечним. Так у нас сьогодні півжиття в телеграмі. І знову ж таки, тут велике питання. Дуже багато соціальних мереж, які тимчасово чи на часі можуть бути небезпечними. То такі вкиди, я думаю, що це неправильно. В будь-якій соціальній мережі можна і ПСО продвигати. Які написані незрозуміло ким, з незрозумілою метою, вони можуть бути небезпечними. Тут швидше, мабуть, треба вести політику про сам контент. Є державні апарати, які можуть це контролювати, а закривати це, щоб... У мене було як рашка. От.
Ну, в будь-якому випадку, ми вітаємо тебе з встановленням рекорду. Я дуже хочу, щоб у нас нарешті було більше позитивних тем. Тому що журналіст, він відображає фактично реальність. Ну, ми ж не фантазуємо, ми не вигадуємо реальність, ми її відображаємо. А от для мене позитивна тема – це коли ми приїхали, хтось в біді, наприклад, якісь проблеми, а потім телефонують і кажуть, дякую величезне, камінь здвинутий, і ви допомогли вирішенню проблеми. І ти як супермен такий, да. Ну, майже, так. Да. Оце для мене супер. Ну, це якась, я думаю, одна із задач медіа – привернути увагу до проблемного питання, яке з якихось причин залишалося нерозглянутим, недорозглянутим або там ще якимось чином вивернутим. До речі, про одне з таких. Словом, нові ями на новій дорозі. Нові дорозі, да. Звідки ідея взагалі була сказати про те, що вони з'явилися? Тому що я їх побачила власними очима, будучи за кермом. І добре, що я побачила їх вчасно, тому що були всі шанси опинитися в одній з них. Якщо починалася ця вся історія десь орієнтовно там в районі Пацаєва, то зараз ці ями отак симетричненько, акуратненько по такі чіткі лінії пролягають уздовж усієї дороги, аж до, що там, повороту на... Ну, кільце там, то таке. Правильно? Ой, Попова, навірне. Попова, мабуть. А, ти в іншу сторону. Да. Угу. Я до чого? От якщо помилиться лікар, то в нього будуть величезні неприємності, будуть судові позови, мабуть. Ціна помилки там велика дуже. Величезна. Життя і здоров'я людини. Якщо помилиться... там, не знаю, учитель, збереться батьківський комітет, до нас звернуться представники цього батьківського комітету, до речі, чекаємо на твій матеріал про булінг. Сам дуже чекаю, так. І так далі. Чого немає гострої реакції тут? Питань декілька. Чия це відповідальність? Проєктантів, тих, хто реалізовував цей проєкт, замовників, тому що вони взяли на роботу неякісних фахівців і повинні понести за це відповідальність. Хто платитиме за цей двічі покладений асфальт? Терміни порушуються, очевидно ж, здачі. Ну, сьогодні вже мене, не експертку в укладенні асфальту, важко переконати, що це був такий план, знаєш, з самого початку. Ми спочатку постелимо, воно ляже все гарненько, так там, де люки, потім ми їх виковиряємо і постелимо заново. Слухайте, якщо от почитати коментарі, то деякі люди так вважають, що це якийсь такий, такий план, да, такий алгоритм, як це робити. Я не вважаю так. Відмивання. Хто понесе за це відповідальність? І чи десь взагалі це обговорюється? Ми мали пояснення посадовців міської ради, вони нам там щось розказали. Але я би хотіла зрозуміти, помилка в даному випадку має якийсь наслідок у якості, не знаю, там, відшкодування коштів, чи, ну, не знаю, візьме замовник і там набудує 10 дитячих майданчиків в Кропивницькому, бо йому якось незручно, да, що так вийшло. Я думаю, я не знаю, кому задати це питання. Якщо кортеж посадовця колесом торкнеться цієї ділянки, я думаю, та що там буде не колесом. Льош, там же можна просто, ну, залишити автівку в, ну, бачили відео, що є карстові ями, які, ну, це природне явище, а тут техногенного характеру. Тому і ще ми не беремо до уваги, що там на Героїв України ще якісь проблеми з каналізацією, тому що там тротуарна доріжка. І там, по-перше, запах дуже цікавий, а по-друге, там така величезна труба, і вона якась ненормальна, тому що переступити через неї, ну, я можу, да. Вона якщо там не зовсім, це ж теж ніхто не знає. Якщо з коляскою хтось. От, наприклад, незабаром відбудеться судове, може вже відбувається, ну, словом, десь ось найближчим часом буде судовий розгляд, де будуть... Справа на 400 тисяч. Справа на 400 тисяч, де будуть судити колишнього посадовця, начальника однієї з філій ДП Кіровоградської облавтодори, якого затримали під час отримання хабаря в 400 тисяч. Ну, тут хабар, тут все очевидно, да? А от в цьому випадку, в випадку такої грубої помилки. Ну, якби ми з тобою зараз... Ну, це, слухай, це вже не помилка. Дивись, це якби ми зараз з тобою сказали якесь погане слово на якусь людину, то завтра би ми вже мали судовий позов загалом до всієї контори, персонально до Анастасії М. Мусатенко і Олексія Меркулова. І потім би і контора мала якось відшкодувати це, в тому числі фінансово. І ми з тобою, і так далі. А тут як буде? Просто... Якось незручно. Чи що? Просто
І все, так? Да? Ну що, слідкуємо за процесом. Слідкуємо, звичайно. Якщо у нас кущі троянд зникають, то що там вже казати про все інше? Да. Дорога. Об'єкт критичної інфраструктури. Будьте обережні, тому що це процес. Він, по-моєму, не закінчився. Вони провалюються. Можна просто їхати, і вона утвориться. І коли поставлять ці колпачки, які вже не просто, я не знаю, я просто в шоці. Їдеш, і тобі треба, аби об'їхати, треба виїжджати на зустрічну смугу, то це дуже небезпечно. А ще це коло, яке мене теж бісить. Олексію, я хотіла тебе спитати про матеріали, які ти готував на тижні. Стосовно магічних, окультних чи ще якихось там діянь кропивничана, може, гостей міста, марсіан, не знаю, в Дендропарку і в Миколаївка, да? Миколаївка, так. От. І ти там в сюжеті казав, наче, якщо схожа та речовина, знаєш, як поліціянти кажуть, речовина схожа на... Схожа на... Да, що вона схожа на, здається, ти казав, порошок, пральний порошок чи вапно. Слухай, мені, знаєш, я думав, що буде дуже великий резонанс, тому що всі люди в коментарях і взагалі ті, кого я знав, дуже налякались. Але сюжет подивилось набагато людей, і мені дуже приємно, що ти цікавишся, тому що це Дендропарк, це паркові зони. Чекай, час, я цікавлюсь іншим. Я теж почав, да? Примітивна людина, на мене цікавить те, що було за кадром. Ти як з'ясував, вапно то чи було, чи що? Чи порошок, да? Чи порошок білого цвіту, похожий на... Ти робив експертизу в стилі Бігуса? На жаль, як ти кажеш, ні. Як я робив? Я, коли ходив до школи, я займався хімією. І мені було дуже цікаво, з чого складаються різні речовини. Да? Ну, як дитина, ти щось чимось полив, і воно полохнуло. Я хотів з собою взяти реактиви, там, уксус, да, оцет, щось таке, але потім зупинив себе. Я просто потрогав і понюхав. От, ну... Це не сіль, це не сода, і воно дуже схоже на крейду, щось таке сульфат кальцію, якщо тобі щось скаже, да? Щось таке схоже. Ну, взагалі цікава річ, так же ж і не зрозуміло, звідки воно взялося. Не зрозуміло. Але головне, що фахівець сказала, воно не шкодить деревам. Не шкодить деревам, да. Це головне, тому що коли це побачив в соціальних мережах, я пішов до Дендропарку шукати, де це, що це. Тому що якщо це не нашкодить дерево, там дуже багато білочок, собачок, кішечок і так далі, голубів, які можуть це з'їсти. Тому що от, коли ми знімали, до речі, бігала білка. І вона взяла горішок з білою речовиною. Навіть якщо це... І що потім було? Щось таке. Нічого, наче то жива. Але це не точно. Просто, якщо бути серйозними, то дійсно і так зелені все менше. Тому шкода було б, якби дерева потерпало. І так, звісно, ще ж є тваринки, які навколо живуть там у парках і лісосмугах. Так, це дуже актуально. Чому? Тому що коли ми знімали сюжети про мафи, які будують як гриби після дощу, і я подумав, що щось будуть будувати. І ми маємо бути першими на місці пригоди, але так вийшло, що ні. Локації різні, тому там нічого будувати не будуть. І фахівці Дендропарку сказали, що ні. Ні, це неправда, це якісь люди. Припущення, які дуже цікаві люди. Мають підґрунтя, да? Так, так, так. Чи наркомани? Чи наркоман, да. До речі, дуже багато там було. Я не знаю, в мене діточок нема, але я розумію, що дуже, знаєш, важливо знати, де та з чим дітки граються. І там дуже багато. Це Дендропарк. Один із таких найкращих місць, де можна дуже політи. Там дуже багато і батьків і працівників Дендропарку. Було, да. О. І що там? Ми не знаємо. До речі, це окрема тема, окремо, мабуть, матеріал. Так. Я думаю, слідкувати. Про ці всі історії з закладками, про тому що там ще було припущення, що так була, позначають місце, де ховають. Дуже багато. Людина, яка буде це шукати, вона скаже, де, тому що дуже багато дерев помічено. У нас вже гість, вже чекає. У нас вже гостя. Гостя. Фемінітиви, так? Так, з гостею будемо говорити про те, яким буде Кропивницький цього року в частині зелених насаджень, тому що ми сьогодні в гостях маємо головну агрономку КП «Благоустрій» Кіровоградської Кропивницької міської ради. Альона Ворона. Так, власне, нам допомагала пані Альона з зйомкою матеріалу. Вона була нашою експерткою, однією із, яка підтвердила, що немає, принаймні візуально, так, те, що ми могли зробити на місці події, загрози деревам немає, тим біля яких то все насипано. Пані Альона, ми вас вітаємо. Але я хочу сказати, що пані Альона
дуже крута, я би сказав, тому що вона одразу виїхала на місце. Я не знаю, хто так взагалі в Кропивницькому робить із тих, хто при посаді. Да? І вона... Ті, для кого дерева важливі. І дерева важливі, і що люди реагують, тому що я сказав, що будь ласка, приїдьте, подивіться. І навіть швидше, чим ми приїхали. Ви теж думаєте, що вахну? Дякую величезно. Да. Ну, бачите, який у нас містичний Кропивницький. Ну, я думаю, що це хтось нам на добробут колдує під деревами. Так що, ну, я думаю, що вапно або крейда. Ну, візуально воно, ну, це треба тільки здати на експертизу. Ну, візуально це, я думаю, крейда або вапно. Угу. Вапном же навіть, як я пам'ятаю, підводять дерева. А стоп, до речі, пані Альона мені розказала, що це вже мувітон, і це вже не робиться, це савок. Будь ласка, розкажіть. Так, ну, є набагато більш якісних в магазинах препаратів, якими можна... обеззаражити дерево, витравити тих камах. Так, а що як не, же красота. Не обов'язково. Я не на дачній ділянці досі роблю спідничку біленьким. Ще мама слідкує за тим, щоб усі були однакові. Висота. Експлуатація якась. Якщо серйозно, що плануєте на весняні роботи в Кропивницькому? Чим зацвіте обласний центр? Ну, ми плануємо висадити багато чого, нам якби люди допомагали в цьому морально, і якби вони слідкували за тим, щоб у нас його не викрадали, тому що ми ось на восени висадили 1100 троянд, з них уже викрали біля 300. Ого, це дуже багато. Біля 300. І тільки ми дали журналістам інтерв'ю, що ми висадили, люди зразу побачили, де. І, наприклад, біля, і саме там крали, де побачили. Біля ЗАГСу на Попова знесли всю клумбу. Ну, якщо там кустов 30 зараз оставили, все. Там же є, мабуть. А потім ті мешканці ходять і кажуть, чого в нас тут нема квітів, чого в нас не гарно, чого. Ну, вони хризантему, розу, все знесли під чисту. Ну, слухайте, є ж, мабуть, якийсь патруль. О, добрий вечір. Патруль. Про це, патруль. Ми, ми надавали в поліцію заяви, в нас там є дві заяви. Уже пройшло, ну, це було до Нового року, вже, мабуть, місяців 5 пройшло, мені ніхто навіть не зателефонував. Якщо в фінансовому еквіваленті, яка це сума збитків орієнтовно? Ну, десь 1000 на 30. Ого, це серйозно. Бо, звісно. Я вже не кажу про роботу, вона ж теж коштувала, про полив, про добрива. Ми говоримо тільки 30 тисяч вартість куща. Наприклад, в минулому році по місту висадені злакові трави, ну, я не скажу, де вони висаджені, ну, люди думають, що, мабуть, кукуруза, то поки не трогають. Ну, вона ще себе та трава не показала, бо вона ще не розрослася. Хризантему висадили, то її викрали, от, наприклад, даже, наприклад, тут, де ацинус спуск, то ви знесли повністю цю, на даний момент там одні ямки. А ми починали з озеленення, я хочу вам сказати. До речі, це не ті троянди, які з Покровська. На Покров... Мені заживе, слухайте, тому що... це за Покровські троянди, я вам хочу сказати, що на даний момент викрали там, осталася третя частина троянди. А ми кажемо про зерно, яке викидують поляки, да? Ні. Тобто проблема таких масштабів. Мене це рве теж за душу, тому що я пам'ятаю, як я спілкувалася з тим агрономом, я зараз розказую, мене мурашки. Розкажіть мені, тому що я не пам'ятаю деталі. Я пам'ятаю, як я спілкувалася з тим агрономом з міста Покровськ і каже, я не хочу, щоб троянда досталась тим клятим оркам, я хочу, щоб вона у вас в місті була, ви їх сохраните, а потім, як закінчиться війна, ну, ми вас попросимо, ми не сохранили. У нас люди викрали троянду, там осталася, ну, третя частина клумби. Слухайте, така прикра. А на Донеччині, до речі, трояндове місто було Донецьк, а потім Покровськ. До речі, от пані Анастасія каже, що нагадайте, от я знімав сюжет, я був з вами. Тобто нас Покровська з Донеччини передали саджанці, щоб ви їх зберегли. Ми їх зберегли, так. Да. Ну так передають музейні експонати, так передають важливі якісь насіння, ну, так передають паростки. Але слухайте, так прикро. Ну от я, наприклад, навіть відійду від теми, от я читаю у Фейсбуці, пишуть, коли ви будете вивозити купи листя на Бобринецькому шляху, просто я так скажу.
Мене це бісить, тому що ми вивозимо звідти постійно, ми універсал вивозимо. Люди просто від своєї наглості вирішили, що вони можуть своє все гидоття з двору виносити, викидати на узбіччя, а комунальні служби, як офіціанти, повинні після них прибирати. У нас ментальність людей така, я не знаю, чому ми такі. Система штрафування є якась? Є. Яка? Це поліція повинна ловити, штрафувати. Зараз, перед початком нового сезону, чи маєте ви намір для профілактики звернутися до поліції, наприклад, да, не чекати, поки вирвуть 300 кущів, а сказати, друзі, ось наш план, отут у нас будуть троянди, отут у нас буде ще щось цінне, давайте ви будете там частіше патрулювати. Я вам зараз розкажу. Перед кожною висадкою ми звертаємося в поліцію і кажуть. Це не так, що ми посадили і ждемо украли, а потім... Ні, перед кожною висадкою, за пару днів до висадження, ми поліції пишемо лист офіційний. І вказуємо, що тут висаджено там 300 кустів троян. Там, от у мене, ми закупили вже 1145 кустів лаванди. І я тепер, не знаю, куди, як то волк, коза і капуста. Я не знаю, куди її посадити. Що казати, якщо на площі Героїв Майдану викрали 12 кустів троянди? На площі Героїв Майдану. Я знаю, хто у нас буде наступним гостем, якщо, звичайно, згодяться прийти до нас. Мабуть, це мають бути представники поліції. Я теж хочу, щелепа просто відвисає ще більше і більше. А ми говорили про зеленення Кропивницького. Накопичились на цілу програму питань. Ну, якщо бійка в центрі міста і там по цимбалах, то троянди, то там, розумієш, да? То вже інша справа. Якщо все буде позитивно, пані Альона, чого чекати? Ви казали, що у вас сюрприз, і я знаю, що... Але ми не будемо говорити, де. Але хоч щось ми можемо сказати. Давайте скажемо, да? Що, але у не скажемо, де. Олени, у пана Альони, правильно, да? От, це кожного року сюрприз. Мені це дуже приємно, це дуже круто. Будь ласка, поділіться. Дивіться, ну, в минулому році ми на площі Соборній, якщо ви пам'ятаєте, були герби України. Угу. Наш квітник попав в науковий журнал. Іменно в науковий журнал. Є стаття в науковому журналі про наш квітник. В принципі, про квітники нашого міста. Ну, ізюмінко і всього був наш квітник на площі Соборній, герби. Цього року, ну, якщо все, ну, я думаю, що все буде добре, то ми плануємо там зробити 3 годинника. З трьох сторон 3 годинника. Ну, буде час до... Клумба називатись буде «Час до перемоги». Боже, як це круто. Да. Чекатиму. Ну, якби тільки люди, да, не, тому що там буде інсталяція із, ну, годинникові стрілки, цифри, щоб люди ж вночі їх не покинули. Вони будуть змінюватися з часу. Ну, це ж у нас не такі механізми, як в Києві. Там, ну. Київ, Львів, я знаю, що разі, що є. Може ми переставляти ходити. А ми ще, я ще думаю, на яку годину виставити ті часи. Ні, ну вона буде... Ну, як поставимо, так і буде. Це стрілки, ну, дерев'яні будуть, це не з механізмом. Було б круто з механізмом. Ну, все це робиться з подручного матеріалу, все не, ми поменше фінансів. Ось про це, про фінансування. Очевидно, в час війни фінансування змінилося. Як виходите із ситуації? От ми виходимо з ситуації так, що ми дуже багато зараз хочемо висадити багаторічних квітів, так як ми почали троянду, лаванду. Це, наприклад, щоб менше висаджувати однорічок, це багаторічні квітки. Ну, я ж кажу, люди нам проріжують, то я не знаю, як далі буде, тому що фінансування нам виділяють одне, ми закупили, люди покрали, тепер прийдеться чекати нового. Багато клумб ми будемо робити такі так звані міксборди, це залучати з висадженням кустарників, ялівцю, там барбарис Тунберга. Це також, ну, щоб не висаджувати однорічку, якщо там, наприклад, по нормі на квадратний метр треба 20 штук однорічки, то ми висадили кущі, це вже на віка, головне, щоб його ніхто не спулив. Пані Альон, я знаю, ви мені казали, що не працює оранжерея. Для мене це був просто, я впав на коліна. Тому що я там був, і вона старенька, але вона така крута. І це спадщина. Тому що я був в Одесі, там теж оранжерея. І побачив вашу. Вона просто неймовірна. І ви казали, що вона не працює, і ви будете закупати квіти. Це так. Як? Так. Дивіться, ми, ну, ця оранжерея дуже стара в нас, в принципі. Вона в нас аварійна. В нас є там деякі питання, коли летіли осколки, трохи нам побило раму,
ну, деякі теплиці, куди не нельзя людей запускати. То потім оранжерея в нас виходить неприбильна, так як вона в нас на дровах, а дров у нас нема. Ми ж не займаємося знесенням дерев, а і заготівлею. Якщо є якісь у нас дрова, то ми їх завозимо на пункти незламності. Щоб утримати оранжерею, це маса дров, це уйма дров. Квіти виходять, що ми в убитках, коли вирощуємо. Тепер ми будемо вважати просто до одної штучки і закупляти. Просто не так, що накуплять і не знають, що зробити. Висчитала, що треба там 5 тисяч квіток. Ми 5 тисяч купимо, не більше, не менше. Ви знаєте, я вас слухаю і думаю, Боже, ну немає напрямку, галузі, частинки нашого життя, куди би війна не втрутилася і не зламала планів, не зламала намірів традиційного ходу подій і так далі. Я дуже бажаю нам якнайшвидше, щоб той годинник, який ви плануєте висадити, показав час перемоги, і вона настала якнайшвидше. Тому що, ну просто, коли усвідомлюєш масштаби руйнації навіть на ті території, де, ну скажімо, не ведуться бойові дії безпосередньо, це тілаш, так. Просто важко осягнути. Ну, у нас, ви розумієте, ще одна із проблем – це вигул домашніх тварин. От я навіть дивлюсь, от зробили, хоч цей, ну, я скажу так, цей ще центральний сквір не на нашому балансі, він ще не переданий нам. Ну, от я дивлюсь, жалко спостерігати за багаторічними рослинами, за зеленими насадженнями. Вони ж повністю пошкоджені мочою, собачою мочою. Тобто це не тільки неприємно, а ще й згубно для рослини. Згубно. Вони ж до половини вже стоять чорні. Далі собаководи, вони ж виводять їх в клумби наші собак, котів. Навіть в тому році жінка виводила норку на вірьовочки у нас на клумбі біля міської ради. Я була, звісно, їй зробила зауваження, я сказала, написано з собаками не гулять, а це норка. Велика, я так розумію, проблема ставлення людей. Так, да, не поважають. Ми не тільки, ну, виходить, наші люди є такі, що вони ще хуже тих, які хочуть нас захватити. Як ви гадаєте, що змінило би свідомість містян? Наприклад, штрафи серйозні і дієві. Наприклад, там, не знаю, якийсь заклик до спільної висадки чогось, воно ж коли ти своїми руками щось зробив, то ти потім навряд чи туди вже там кинеш. А коли буде розголос, потім спіймають, кого треба, да? Разом же ж висаджували троянди на кругу Покровські. Приходили разом дуже багато містян і переселенців. І що? Тоді я схиляюся таки до системи штрафів. Тут треба одного штрафувати так, щоб другому було неповадно. Ну я вам хочу сказати, не молодь краде, крадуть люди пенсійного віку. От я зараз, у мене голова кругом іде, коло, аеропорт, коло 101-го мікрорайону. Туди ж посадить, нічого не там, частний сектор розбирає повністю все. Це якась клептоманія. Ви не знаєте, що вони з ними роблять? Можливо, продають? Це якась така форма мислення, чи я не знаю, А поліція ходить, їздить і штрафує от нашу земельну групу? Значить, уже прямо зараз домовились, що ми покличемо в гості правоохоронців, обов'язково перекажемо те, про що ви говорили нам тут, бо ми теж маємо свої ще питання. Я дуже сподіваюся, що ми будемо почуті нашими глядачами, містянами, і вони по-іншому вже будуть дивитися на вашу роботу. Я вам хочу сказати, навіть от є покладання квітів. От я просто так же спостерігаю, 25 років тут працюю, то я ж, ну, вже все бачу і бачила. Покладання квітів. Вже бабушки з центрального сквера дежурять, ось ринка, за углом. Не встигли вінок принести, він уже переходить туди. Боже, я думаю, такого вже немає. Та є таке, є таке. Жесть, міняється ленточка і опять продається. Ну. От 9 травня покладання квітів буде присвячено Тарасу Григоровичу Шевченка. Після цього покладання... І приходять люди, забирають і продають квіти, а потім, не дай Бог, нам чоловіки їх подарять назад. Леша, в засідку. Знімаємо матеріал. Настя, ну це бізнес, ну куди? Ми з вами перед тим, як почали розмову тут, уже в студії, розпілкувалися в нас в коридорі. Ви бачили там фотографію лисиці, питали, чи це не ваша знайома сьогоднішня. Поділіться враженнями від подій. Хто гавкав? Хто на кого гавкав?
Так, ми сьогодні прочитали зранку, що безпечно в місті, що в місті, ну, на безпосередньо нашій ділянці парк Кавалівський, бігає лисиця. Ми ж туди виїхали на місце. Да, вона дійсно сиділа під деревами, потім ми її вже надоїли, вона вже почала на нас гавкати, кидатися. Ну, наше завдання було, щоб прослідкувати, допоки не прийде МЧС і там вет. Служба. Так, а як слідкувати? Її... Чим? Як? Це ж... Слідкувати хоч, щоб я сказала їм, куди вона побігла. А, в цьому сенсі. Так, да, я вже, вже ми її до такого ступеня надоїли, тої лисиці, що вона перебралась до філармонії. Ну, а на філармонії там же ж, якщо в парку Кавалівському була я і мій співробітник з туалету, то біля філармонії там уже діти ходять, і люди, то вона то вона почала на людей гавкати, кидатися, потім під машини пригати. На щастя, приїхали служби її обезвредили. Вкололи їй укол, вона заснула. Ну, звісно, вона ще тікала, там бігла, заснула і забрали на експертизу. Ну, там хто знає, через те, що вона могла бути просто перелякана, та й тому так погодитися. Мені цікаво, як вона взагалі потрапила майже до центру міста. Бо в нас гарне місце. Да, одразу до філармонії, да? Естетка така, знаєш, читала афішу. Наприклад, вона налякала, навіть моїх дівчат налякала, озеленюючи, тому що ми зараз займаємося вигрібанням цього парку, так вони мені дзвонять, кажуть, ми боїмося, а вдруг вона там плюнула, або що, я говорю, дівчата, я говорю, в цьому житті будівельник, агроном і трохи і ветеринар, тому що лисиця, сказ передається тільки через укус. А то, що вона плюнула, то її проблема. В общем, у вас робота така, знаєте, весела. Насичена, весела, да, як з'ясувала сьогодні я для себе. Я не мала раніше досвіду крадіжки, лисиці, да, дуже цікаво. Товариство, так цікаво поговорили. Я не очікувала, що стільки може бути в ваших робочих буднях. Я дуже бажаю нам, щоб швидше прийшла весна, щоб всі лисиці лишалися там, де їм місце. Займалися своїми справами. Щоб ваш прекрасний годинник, який запланований, показав нам перемогу, і вона настала якнайближче. Щоб ми змінилися в свідомості своїй, тому що якщо ми не змінимо своєї свідомості, то не зміниться те, в чому ми живемо. Це точно. Тому нехай зміни на краще приходять якнайшвидше. Починаємо з себе, я думаю. Перемоги, свідомості і всього найкращого. Олексій Меркулов, Анастасія Мусатенко, МНДМС.